У Волгограді 3-денна жалоба за загиблими в теракті в маршрутці. Тепер шукають трьох спільників смертниці. Її цивільного чоловіка Дмитра Соколова і соратників Руслана Казанбієва і Курбата Омарова. Дані про ймовірних зловмисників передали московській поліції, бо за однією з версій теракт планувався саме у столиці. Тим часом на допиті її мати 30-річної терористки Наїди Асіялової розповіла, що радикальні ісламістські погляди донька перейняла від чоловіка, який тісно спілкувався з дагестанськими бандитами. Нагадаю, вчора від вибуху в пасажирському автобусі у Волгограді загинуло 7 людей, 40 постраждалих. Українців серед них немає. Сьогодні 4 з найважчими травмами літаком перевезли до Москви. Життю решти поранених нічого не загрожує.